Людина у візку може все, окрім ходіння. В цьому переконаний мукачевець Сергій Вінар. І доводиться на практиці. Силач, який об'їздив з Московським театром практично увесь Радянський Союз і встановив не один рекорд, наразі має інвалідність позору. Але це не заважає йому активно займатися спортом і тренувати свою дружину Світлану, яка має ДЦП і не ходить. Чому ми з Світою познайомились? Захотілося мені тренувати інваліда. У мене інвалідність з 2001 року офіційно. Ну, до этого я как-то и не считал, то потеря зрения идет из-за очень тяжелой болезни, самая тяжелая глаукома, она и по нервам, по сосудам бьет, по координации. Захотелось мне помогать инвалидам, но не хотят. Единственное, Света откликнулась и занимается. Сьогодні Світлана може підняти більше 100 кілограмів і каже, що якби не Сергій, цього б не було. Я повірила чоловіку, вона-то мене не підвела. Ну и я это решила продолжить. Ну, все против, потому что инвалиды считают, что я это такая никудышная получилась. А я это себя хотела доказать, что я это что-то могу. Тренажер з залізними млинцями, ременями та іншими металевими підвісками стоїть прямо посеред кімнати. Саме тут подружжя тренується щодня, іноді по кілька годин. Переконані, це запорука сили і впевненості в собі. Адже не кожна жінка може корпусом потягнути кількатонний автомобіль. Що складності в цих трюках? Ми кожен раз починаємо з нуля. Протягнув, перехватив. Ну, Свята йти не може, звісно. І кожен раз нагрузка 100% від початку. Це треба пам'ятати. А когда разгонишь машину, все стромы знают, главное стронуть, потом разогнал и пошел. Неважко здогадатися, хто саме надихнув Сергія Вінера на силові трюки. Іван Фірцак Кротон – всесвітньо відомий борець, силач родом з Іршавщини. Про нього Сергій з братом почули в піонерському таборі, коли їм було 11. Невдовзі втекли знайомитися. І от ми, наслушавшись розказів о Кротоні, удрали і на перекладних лошадках, то есть на автобусах доехали до Билок. Это было без проблем. Почему? Ну, пацаны головы не имеют. Поэтому говорят, сорви голова. А все стоило копейки. А еще мотивация была то, что я в музее перед этим видел гвоздь в виде сердца из гвоздя, выгнутое именно Кротоном Фірцаком. Так было написано. Загалом зустрічалися зі знаменитим земляком разів зо 5. Пан Сергій згадує, що Іван Сила був дуже добрим чоловіком. Нам казався Кротон огромним, височеним. Він не був високим, він ніж мене був. Правда, шириною почти з Чорне море. І страшно сильний. Сергій Вінер з гордістю називає себе учнем Івана Сили і додає, що справжнім його послідовником може називати себе людина, яка продовжує справу великого закарпатця. Переконатися в цьому можна на різноманітних фестивалях, до яких вони з дружиною залюбки долучаються і де їх можна побачити. Додамо, що пан Сергій і надалі прагне тренувати людей з інвалідністю і каже, що найголовніше – повірити в себе. Надо захотіти, надо повірити в себе. Хто повірить, пожалуйста, я допоможу і об'ясню.